Минулого тижня комунальні служби Дніпра почали боротьбу з нелегальними пунктами прийому металобрухту за допомогою екскаватора. Дніпровський міський голова Борис Філатов тоді назвав такі дії вимушеним кроком. Неоднократне звернення, в тому числі правоохоронні органи, вони не дали ніякого весомого результату. Я прийняв без яких-либо рішень судів, без согласування з правоохоронними органами, починати з цим бізнесом боротися тими силами, які у нас маються. На брифінгу заступник начальника Нацполіції у Дніпропетровській області розповів про те, що з початку року у Дніпрі зафіксовано майже 1000 фактів крадіжок кабельно-дротових матеріалів. Додає, що притягти до відповідальності власників такого бізнесу складно, бо він юридично не оформлений. Самі крадії у більшості випадків також уникають покарання. Тут є певні ознаки кримінальної відповідальності статті 213. Але далі вже включаються певні процесуальні дії. Ну, це вже робота слідчого управління і слідчих, прокурора, судді. І ми маємо, от бачите, там, як приклад, 88 осіб оголошено про підозру, але лише там, 16 осіб обрано запобіжний захід тримання під вартою. От 14 осіб – домашній арешт. За інформацією Володимира Богоніса, з 24 лютого поліція розпочала власну операцію з боротьби з нелегальними пунктами прийому металобрухту під назвою «Метал». Вони йдуть паралельно, скажімо так. Юридично вони не можуть взаємодіяти, але фактично, звичайно, йде взаємодія. Тому що ну, ми знаємо, по-перше, і ті пункти металоприйому, які зносять їх близько 341, вроді би, пункт, які там плануються до сносу. Ми фіксуємо там, де дійсно хтось заявляє про право власності на це вже знову, це тут же наша робота. І правильно, щоб не підставляти міську владу, ну, юридично їх підстрахувати, там, де буде право власності, там вже буде включатися поліція із судом. За минулий тиждень правоохоронці зафіксували 4 випадки розкрадання металу, розповів заступник начальника Національної поліції в області. Руслан Хохлов, Артем Коваленко. Новини 51-го.